Цього робота створили рік тому студенти гуртка робототехніки на базі Вінницького технічного університету. На карантині доповнили його функцію вимірювання температури, розповідає студент Роман Гульчак. Саме він розробив програмне забезпечення. 36,5. Тут встановлений блютуз-модуль, за допомогою якого його можна керувати роботом з будь-якого пристрою, який містить блютуз. Це ноутбуки, телефони, планшети і подібні пристрої. Електроніку роботу підключав Володимир Шепель. Каже, це для того, аби всі частини розробки були рухливими. Робот сконструйований з машинки на радіокеруванні. Верхня частина в нас, даний черп, це фанера, вирізана електрообзиком. І сам маніпулятор, тобто рука з хапачом, розроблена та роздрукована на нашому кафедральному 3D-принтері. І основна фішка – це у нас безконтактний вимірювач температури. Наразі робот-термометр – єдиний в технічному університеті, розповідає керівник гуртка Сергій Барабан. Основна його ціль – це участь у змаганнях. Але також він буде стояти на кафедрі, і будь-хто з викладачів або студентів по бажанню може перевірити температуру. Повноцінно поставити його ми поки що не можемо, оскільки він не прийшов на сертифікацію, стандартизацію. Загалом студенти створили до десятка роботів, розповідає завідувач кафедри Андрій Яровий. Серед них і робот-дезінфектор. Він з'явився декілька днів тому. І ми вже його апробували 2 дні поспіль на базі нашої кафедри, коли немає людей, і в автоматичному режимі їздить по приміщенням університету, по коридору університету і дезінфікує приміщення. Робот-дезінфектор оснащений камерою, тому може оминати перешкоди, розповідає Володимир Шепель. Будь-який пристрій, наприклад, телефон, ноутбук, який може працювати через Wi-Fi, може під'єднатися до робота. Робот формує веб-сторінку, на якій вже є в нас веб-камера, кнопки керування. Ці розробки студентів, каже Яровий, в умовах пандемії згодилися б в лікарнях. Подібно до лікарень, іде дезінфекція приміщень, і величезна кількість бактерій, вона якраз підлягає дезінфекції. Так само і в університеті, і в тих приміщеннях, де є велике скупчення людей, було б дуже непогано такі речі впроваджувати. Поки ж, додає Яровий, розробки чекають на сертифікацію. Інна Галецька, Вадим Научак, новини на Суспільному, Вінниця.